Напередодні 8 та 9 травня у Житомирі приводять до ладу монументи і готуються до Дня пам'яті і примирення та Дня перемоги. Як відзначати ці пам'ятні дати в жалобі чи святкуючи, ми поцікавились в житомирян. Я думаю, потрібно святкувати День перемоги, тому що це наша історія, наші діди, прадіди вибороли цю перемогу і про це треба пам'ятати. Дійсно, мій дід воював і він, для нього це була перемога, але історія, ну, повинна бути історією, по історії не можна забувати. Ну, я не скажу точно. Ну, нам, для мене, кажеться, що День Победы это такой праздник, что надо его отмечать. День перемоги вже давно всім звісно, що це свято. Сьогодні ніхто вже його не святкує. Я особисто за те, щоб святкувати перемогу Господа Ісуса Христа. Він вже все зробив, вже все переміг. Ну, все-таки День Победы ж був. Победили ж. Дедушки, бабушки воювали. Це їх победа, треба все-таки чтити пам'ять. Ну, взагалі-то я вважаю, що зараз така ситуація в країні, що нічого не потрібно святкувати, потрібно закінчити війну для початку, а потім вже й святкувати. Перемога повинна бути в душі і свята теж повинні бути в серці. Але уважити цих ветеранів все-таки якось потрібно, які Велику Вітчизняну війну пройшли. Але святкування зараз недоречні. І витрачати такі кошти, коли йде війна, справді. Потрібно спочатку закінчити війну і наладити спокій в нашій країні.